Підсумками 2016 року доходи обласного бюджету отримано в обсязі 4 мільярди 405,1 мільйона гривень. З них податків і зборів 612,9 мільйонів, дотації і субвенції 3 мільярди 616 мільйонів гривень. Структура обласного бюджету складена таким чином, що основним джерелом надходження обласного бюджету щодо дохідної частини є податок на доходи фізичних осіб. Він у нас в загальній структурі складає приблизно 76-77%. Його надійшло в 2016 році 454,3 мільйона. Слідуючи наступним джерелом, яке є в обласному бюджеті, це податок на прибуток. Він складає близько 12%, якщо точно, то 11,8% і решта мінки. Видаткова частина виконана у сумі 4 мільярда 371 мільйон, в тому числі по загальному фонду 4 мільярда 116,9 мільйона гривень, по спеціальному 354,1. У нас у залі присутні представники як і департаменту фінансів, так і головних розпорядників. Я пропоную перед тим вам зазначити, що минулий рік, на жаль, по деяких моментах у нас стояло питання не настільки ефективного використання, як в принципі використання. Є деякі моменти, які на сьогодні наголосять в своїх звітах, що на якими нам потрібно буде попрацювати в 2017 році. Водночас є певні події, які знакові щодо використання коштів. Ну, зокрема, хотілося б відзначитися, ви знаєте, довго у нас була проблема фехтувального залу, який багато років він будувався, ніяк не міг добудуватися, і тільки після втручання і взяття під контроль будівництва цього закладу головою облдержадміністрації, ми змогли до кінця року його закінчити і знайти всі можливості, які є. Тому перед тим хочу сказати, що в наступному році ми, як бачимо, стан виконання в поточному році, як зазначалося, йде у нас зростання, плюс заходи щодо здійснення оптимізації витрат дозволяють нам надіятися на те, що ми зможемо ще більше виконати у 2017 році. На даний момент я пропоную рухатися наступним чином.